дуже є задоволення. Проте моя працює на реалісті сам на себе, а так, то нема такої великої праці. Єжелі є, то ну, дуже хетних, але місць мало. Ну, він це я до копіруюся і я до довільня. Ніс нема теж офіцеру ніс. Ніякої праці нема. Є ж до довільна. Ну, до, ні, ну, до довільня вожу там і на Максима вожу, і на в Рудомін. Так, є те Покстінас, потім Шукшу Шавімас вожу там, потім на Мніва вожу, але то вожу на Вільня. Так, а тут не є. А то нема. Тільки рольник є. Школа була, дуже працівників було в тій школі сільського господарства, які вчили там трактористів, все. Ну, зараз там пару учнів є, все замкнено, все розламано, ну, ні з ним. А я теж скінчив там та школа, але тоді було вже іля діти, іля техніки було, можна було познати все, а тепер що там познати? Жаль, один трактор залишився з двома колами, треба чотири. Ну то все. Проєктор був, проєкти писали, писали, а що там в тих проєктах? Проєкт єдин, єдна річ, а треба мати практику, щоб вийшов з тієї школи спеціаліст, як ми виходили. А зараз він виходить, достає право їзди, він ні не ві. Він ні не ві, що він знаходиться по кромку того, мендем, грубо мовити, трактора. Да? Ну так дуже є тут таких. Віршис, я, потім Сілюк, таких плюс-мінус, такі має тоді Дарик. Це як фамілія Дарик. Бульбіцького. Давидович? Не Давидович, він. Клюкоїць. Потім хто є ще таких, Ну, тут таких десятка є таких хвильників. Нормальних. А там, ні, в стадії то ще Венцей, але там мені зімі маю. А так, як Венцей, зімі то яких десятка плюс-мінус. Ну, коли десятки так, таких хвильників. Я сам ходжу для себе. Любя. Ходить, любя ходить. А хто далі, не знаю.